Привіт! Мене звати Анна Шевчук. Це два додаткових подкаста «Хто зна як?». І сьогодні ми їх пишемо разом з Юлією Кушнір. Це моя колега. І, власне, ці два подкасти, два епізоди наших присвячені темі писемних практик. По-нормальному – щоденники. Це писемні терапевтичні практики самодопомоги при знятті стресу, хронічного стресу, дистресу і всяких інших халеп, які є в нашому житті. Юля в моєму житті – це та людина, з якою ми почали історію реалізації писемних практик. Виявилося, що вона теж це дуже любить і пише щоденники. І рік тому, вже півтора, ми почали створення терапевтичних щоденників Mirror Books, які зараз існують в двох форматах – такий, ми це називаємо в лапках цивільний щоденник, той, який ми готували до війни, і який допомагає людині краще розуміти свої емоції, планувати майбутнє. І щоденник війни, той, який допомагає людям проживати війну. Це короткий вступ, а зараз ви будете мати можливість послухати наш діалог і наші роздуми про це. Ми ще такого не робили. Зазвичай ми говоримо по робочих питаннях, а зараз можемо розказати вам, чим писемні практики класні, як це використовувати щодня, і зможемо між собою теж про це поговорити. Юля, привіт. Привіт. Я буду тою людиною, яка буде ставити дурні питання. І сподіваюся, що в цій розмові ми краще зрозуміємо, навіщо все ж таки щоденники існують, так, і як вони допомагають нам. То, насправді, нашою першою темою, власне, є про те, навіщо щоденники, як писемні практики допомагають нам жити у цьому світі простіше. І десь ти в одній з розмов говорила про те, що це процес віддзеркалення. А ще ти часто повторяєш, що писемні практики – це не щось нове, і ми нічого нового не вигадали. От ні грама. Особливо терапевтичні щоденники і щоденники загалом. Якось недавно мені попався, знаєте, оці класні пости в Інстаграмі, тепер багато там ресурсів інформаційних, і там був список щоденників українських письменників, які ми можемо почитати для того, щоб зрозуміти, що коїлося в душі цих людей. І там була Леся Українка, Франко, всі ті люди, яких ми там дивимося на гривнях і кого читаємо на курсі «Українська література» ще в школі постійно. Це такі класики української літератури. І є багато збережених щоденників з античності. Зараз ми це читаємо як робота, ну, когось там. А тоді це були просто щоденники, і вони записували свої роздуми на листках, які потім стали книгами. Недавно я читала статтю таку антропологічну про древні писемні пам'ятки. І там клинописом 2000 років тим, чи три, ну, коротше, дуже багато, я вже, як це, з історією в мене погано, але глиняні таблички, на яких клинописом написано щось. І клинопис – це такі квадрикутнички, і воно там так втикалося і відображало щось. І їх, ну, знайшли якісь просто космічні величезні завали, почали розшифровувати в надії, що там щось таке, прям, ну, таке. А там половина – це листи, які описують плітки, де одна жінка пише іншій в сусіднє село, а тут, знаєш, от моя сусідка, вона робить то, а спить з тим, а він їй то. І там, коротше, просто плітки, знаєш. А друге – це щоденники, коли людинка просто записувала якісь свої роздуми про щось або свої переживання, ну, про те, що з нею відбувалося, і якось нотувала свою історію. І, власне, таких листів і щоденників ми маємо дуже багато. І тому я, якби, це постійно повторюю для того, щоб не робити ідеалізацію навколо цієї техніки і, власне, навколо наших щоденників. Тому що я не чуюся авторкою всіх щоденників на планеті. Це неправда. Натомість я знаю, що цей конкретний щоденник зроблений мною. Чому? Бо я люблю писати щоденники дуже давно. В періоди, коли в мене було дуже багато складних переживань в житті, я постійно писала щоденники. Правда, я їх писала електронно, бо мені подобаються нотатки на телефоні. Але рукою писати, то це така давня терапевтична стратегія, традиція, методика. І мої клієнти 10 років пишуть щоденники.
Я ніколи їх не бачила, цих щоденників, але вони часто приходять і розповідають, що вони їх пишуть, їм це допомагає. І я багато разів повторювала, як це робити. Тобто, які є правила написання щоденників, як формулювати речення, бо коли клієнт цього не робив ніколи, то він задає ці самі питання, як це робити. І, власне, так і виникли мірорбуки, коли те, як писати щоденник, от воно складено. В тому баченні, як я це роблю, і як роблять мої клієнти, і як їм це допомагає. В цьому контексті це, як, ну, ми не придумали зубну щітку, але ми зробили нову класну бамбукову зубну щітку, яка не шкодить екології і дуже красива на вигляд. Просто космічно красиво. Так воно і тут. Ну, ми зараз детальніше проговоримо про Mirrorbooks і як ти вибудовувала, бо це має логіку певну в 5 розділах так, самого терапевтичного щоденника. Але я собі згадую власне те, як я писала щоденники і взагалі про щоденники дуже часто говорять в підлітковому віці. Ну, от, знаєш, коли розкопують, пам'ятаєш, ми згадували про ці щоденники на замочках. І чому саме, от цікаво, чому, власне, це десь виникає в підлітковому віці, оце бажання писати щоденники і говорити про першу любов, Толіка, який в тебе, мені реально була перша любов, Толік. Толік, привіт! Мого звали Тарас. І це таке смішне, Боже, це такі смішні внутрішні діалоги, але вони зараз дуже є цінними, але мені, от, власне, цікаво, чому саме в підлітковому віці десь ми починали писати ці щоденники. Це якось через перші прожиття якогось шокових там ментальних речей, як ти собі то міркуєш? Бо в віковій психології є поняття новоутворень, тобто це якісь такі штуки в психіці, яких не було раніше. І там в зовсім дрібних дітей то видно, коли дитина починає гратися, наприклад, предметами. І це новоутворення віку, певного вікового категорії вікової. А потім в неї з'являється там предметно-рольова гра, коли тіпа, коник іншому конику каже там щось, і вони разом роблять щось. Потім стає гра рольова, коли вона грає, залучає інших людей. Вона приходить, бере маму за руку і каже: «Мама, пішли разом робити щось, бо без мами воно або без кого-небудь воно не робиться». І, власне, оцими новоутвореннями підліткового віку там є дві задачі і дві функції. Перше – це початок самоусвідомлення себе, а друге – це комунікація з людьми. Тому, коли підлітки оце ведуть довгі монологи чи діалоги про щось, що вони переживають, і дорослі людині думаються: «Боже, збав, що ти, чим ти паришся взагалі? Серйозно? Це що, проблема?» То так, для нас в дорослому це вже може бути не проблема. Але для них так, і це дуже важливо мати оцей довгий період обсмислювання, обговорення цього. А друге – це оце підліткові тусовки, коли от вони сидять на лавці чи десь там і годинами щось роблять, і такі структуровані дорослі люди не можуть зрозуміти, що вони там роблять. І це здається на марнотратство часу, бо ти ж не вчишся, не розвиваєшся, а сидиш оце і тупиш. Але це неправда, це дуже важливий етап, тому що в цьому місці вони вчаться спілкуватися. І це той навик, який вони будуть використовувати в майбутньому. І щоб осмислити спілкування, треба що? Треба описувати все це комусь, наприклад, другу подрузі, мамі, брату, кому-небудь. Або виписувати це кудись, де я, наприклад, не до кінця довіряю, що це можна комусь сказати, це якась моя історія. І якщо там про підлітків, то теж в них з'являється оце відчуття моє і публічне. Так, секретність дуже важлива. Коли я зараз пишу щоденники, ця секретність для мене не є настільки важливим поінтом. Якщо хтось візьме, гаразд, хтось візьме, тому що для мене зараз це спосіб уже відпустити ту емоцію, яка я була. А в підлітковому віці це якби зберегти щось дуже цінне мені. Так, і воно таке дуже вразливе, особисте, дуже важливий оцей там таємниця. Я тут тільки тобі це сказала, наприклад, і ти нікому це не передала. Тому що людина в цей період більш вразлива, в принципі. І для неї хвилююче, що хтось дізнається щось. Ну, тут, знаєш, я так ще, пробач, но влізу в твоє особисте життя. Ти живеш з чоловіком, якого ти любиш, ти йому довіряєш. І хто може ще почитати твій щоденник вдома? Ну, ніхто, бо у вас вдома ніхто більше не ходить. Ну, того так. Тобі не страшно. Тому що якщо раптом він почитає, ну...
Окей, ми й так про це поговорили на кухні, типу. Ну, нічого нового, типу, він не почитає. А по-друге, ймовірно, ти йому довіряєш в тому контексті, що він не буде залазити і читати. Разом з цим в мене є кейси в практиці, коли люди дуже бережуть ті щоденники. І не завжди ми маємо можливість жити постійно з тими людьми, які ми цілком і повністю ми довіряємо. Так не завжди складається. Інколи, от, особливо зараз під час війни, частина сімей дуже трансформувалася. І люди живуть під одним дахом не того, що вони прям реально довіряють і люблять один одному, а інколи тому, що просто тупо нема де жити. Вчора я дивилася ООНівську статистику. В межах України 6,8 мільйонів внутрішньопереміщених осіб. Це люди, які хтось вже знайшов житло, хтось живе в корпусних будиночках, хтось в місцях компактного проживання. І там не завжди є місце прям таке, що, ну, почитають, ну і ладно. Ні, і для багато дає оце питання безпеки. І це те, що теж ми, наприклад, прописували там в самому щоденнику. І коли я пояснюю, як ним користуватись, то перше, що треба зрозуміти, то покласти його десь так, щоб його не, ну, він не валявся на відкритому місці. Щоб людина мала певність, що точно ніхто не почитає. І в цьому ж цілю щоденника. Бо якщо я комусь розказую щось, все-таки є ймовірність, що ця людина якось це зрозуміє по-своєму або комусь розкаже. Щоденник надійно нікому не розкаже. Якщо його ніхто не вкраде і не почитає без мого відома, то, в принципі, це максимально безпечна територія. І в цьому якраз оця магія щоденника, що я можу там писати так, як є. Я можу не переживати за то, а як поставиться до цього мій слухач? А чи йому буде норм з тим, що я кажу? І в нас на щоденнику пише оцей слоган «Папір витримає все». Бо так і є, він дійсно витримає будь-які переживання, які для мене, наприклад, дуже болючі, дуже соромно думати це, дуже страшно переживати щось. Папір від того не скаже, що серйозно, прям оце? Ні. Але якщо в підлітковому віці ти розповідала, що це спосіб окреслити своє «я», то в дорослому віці це… Це спосіб далі розуміти своє «я», тому що воно ж змінне. Під час війни то це прям видно. А під час цивільного життя не так видно, але, в принципі, постійно змінюємося. Постійно відбуваються якісь ситуації, і функція психіки – це віддзеркалення реальності. І це, по суті, додаткова наша, як очі, вуха, органи чуття. О, органи чуття і емоції – це теж орган чуття. Ми боїмося не просто, аби боятися. Це знак. Наша психіка каже, навколо тебе є щось, що тобі небезпечне. Зверни на це увагу. Якщо тобі соромно, то психіка каже, ти зробив щось, що не відповідає твоїм же ж особистим цінностям. Зверни на це увагу. Або, якщо там це соціальний сором, то він, типу, буде казати, іншим людям не сподобається. В принципі, можеш робити, якщо хочеш, але знай, що їм не сподобається. А якщо ми радіємо, то психіка каже, ти отримав те, що ти дуже хотів. Це дуже-дуже класно. Або там, наприклад, якщо ти сумуєш, психіка каже, ти втратив чи втратила щось, що для тебе було дуже важливе. Тобто це завжди, ну, як сигнальна функція, вона нам щось пояснює. І, відповідно, щоденники в дорослому світі, вони вже не роблять нам екскурсію в наше «я». Ми вже більш-менш розуміємо, хто ми. Але тоді, як це «я», яке є, як така, як я, як вона взаємодіє зі світом? Я не можу чітко сказати, що я себе дуже добре знаю. Мені видається, що цей щоденник допомагає мені краще мені пізнати себе. Та. І, власне, ми ж змінюємося постійно. Ти не така, як була в підлітковому віці. Ти не така, як тобі було 20. Я не така, як мені було минулого року. І щоденник допомагає помітити оці зміни, що зі мною відбувається. Там, знаєш, як оце різні психологи кажуть, як британські вчені, то по-різному до цього підходять, що раз там між 7 і 10 років людина кардинально змінюється. Колись про це казали, що існує криза 40, тепер додають кризу 30, а 20-річки тепер зараз такі розумненькі, які кажуть, що ми теж хочемо кризу. Просто тупо в кризі, ми постійно. Так. І це правда. І криза, це зазвичай, це прям супер погано. Просто змінюються обставини. Людина змінюється, її функціонування тіла змінюється. В мене було смішне дуже, що рівно в 30 в мене змінився вік, вага. От вона тупо стояла 10 років без змін взагалі.
А тут, коротше, мені 30, і вона помінялась. І тепер далі стоїть так, як є. І я така трясся. Але наше тіло теж змінюється. Ми не можемо на це впливати. Ми можемо, типа, протестувати проти цього, чи ще щось. Але, ну, так є. Ми змінюємося. І ми мусимо оновлювати знання про себе. І щоденник допомагає нам це зробити. Коли ми просто виписуємо з себе щось, воно нас відпускає. Бо коли емоція названа, вона наче стає освітлена і не так явно показує про себе. А друге, що ми починаємо бачити себе трошки збоку. І для цього не треба перечитувати щоденники. Навіть якщо ми один раз про це написали, воно вже, як сказано, в простір. І цього достатньо. І я тобі хочу сказати, що коли ти вже це написав, і от за цією практикою двічі побачив те, що ти переживаєш, тобі якось потім простіше комунікувати про це. Я це помітила, що щоденник дає цю можливість, коли ти йому щось сказав, тобі простіше потім про це якось сказати більш інтимніше там людям, яким ти довіряєш. Угу. Мені дуже подобається цей ефект. Там в обох наших щоденниках є розділ «Листи». І листи з одного боку дуже допомагають сказати те, що ми не можемо нікому ніколи висловити адресно. Ну, наприклад, людина вже не з нами фізично, вона померла, або вона, ну, втрачений контакт. І немає можливості щось договорити. І листи – це дивовижна техніка, коли ми можемо договорити те, що недосказано тій людині, з якою вже немає контакту з різних обставин. А друге – це чернетка слів. Бо коли дуже багато емоцій, то є два варіанти. Ну, більше, але таких тих, які я бачу, то або ступор, типу, я не знаю, як підібрати слова. От я щось переживаю, але в мене всередині так всього багато, що я не знаю, як це сказати. А друге, що емоцій так багато, що хочеться розказати і то, і от все розказати. І щоденник дає можливість, по-перше, зробити репетицію. Коли я вже, то що ти кажеш, я туди написала, і вже якось є слова, якими сказати. А друге, що можна висловити туди все, а адресату сказати тільки саме головне, щоб він не слухав все. Бо, ймовірно, не все до нього. Ймовірно, що або не все потрібно говорити, бо воно не буде давати якісної комунікації. Мені ще одна дівчинка написала, ведучи наш щоденник, про те, що, о, Господи Боже, я побачила свій почерк. Та-та, бо ми ж зараз всі такі електронні, типа, ей, тут... Нові відкриття. Так, я, по-перше, зрозуміла, що я можу писати двома різними шрифтами, друкованими, як друкувати, і писаними писати. І це теж дуже цікаво, бо ми постійно друкуємо в звичному наданому нам шрифті в месенджері чи в телеграмі, а тут побачити свій почерк – це теж частина якась тебе, яка в тобі є і про щось теж говорить. Почерки часто шифрують там і т.д. і т.п. От, але ти щось питалася мене. Та я хотіла спитати, як щоденник тобі допомагає розуміти себе, бо ти кажеш, він не допомагає мені, як воно в тобі відбувається? Для початку для мене це просто важливий щоденний ритуал, і він допомагає мені уже краще структуризувати свій день. Я знаю, що я починаю свій день із кави, щоденника і потім книги. І я, коли вже зранку йду в кав'ярню писати щоденник, я вже в такому захопленні від того, що я маю те, що мені подобається робити. І я відчуваю, якщо одним словом описувати, абсолютно легкість від писання. Ну, тобто мені страшно починає добре дихатися. Тобто, коли я виписую все, що я проживаю, я відчуваю, як, знаєш, повітря проходить аж до шлунку і назад. Тобто, значить, моя подруга часто там говорила про те, що слова можуть тебе тиснути внутрішньо. І щоденник дає цю можливість тобі просто сказати те, що ти сам хотів чи не хотів, чи навіть не знав. Я не можу сказати, що я пишу багато, в мене якось воно вміщається в дуже компактну річ, але для мене теж дуже важливим є заповнення, по-перше, емоційного свого стану, тому що там є сторінка, де ти вже є наявні емоції, і ти їх там обводиш, та? І це для мене важливо, бо я не завжди знаю, що я відчуваю, але це
цей перелік допомагає мені краще. О, да, я реально це відчуваю. І друга річ, що мені важливо в цих щоденниках, про те, що я можу бачити загальну картину свого емоційного стану впродовж місяця. І це жахаюча картина, коли ти тривало там тиждень перебував в тривозі. Тобто базова якась емоція тривоги. І щоденник це не тільки про те, щоб написати, виписати, сказати, побачити свої емоції. Це ще й якась картина твого емоційного стану впродовж якогось тривалого періоду. І це для мене насправді дуже цінно є в Mirrorbooks, що я можу побачити там, ну, свій просто стан на місяць. У мене було смішне минулого тижня, я коли заповнювала там оця сторінка, де список почуттів, то що ти кажеш? Бо я ж така, типа, я ж спеціаліст, я ж психолог, я ж знаю всі ці слова. Це ж я їх придумувала. Ну, як придумувала, типа, набирала. І така, типа, та що, я що не зможу сказати, що я відчуваю, але думаю, ладно, почитаю. Читаю і така: "Точно. А я даже про це не думала". Тобто я ніби в курсі про те, що це почуття існує, але механізми захисту так працюють, коли ми переживаємо щось, якусь емоцію чи переживання, яке для нас хвилююче, то психіка каже: "Ні-ні-ні, ми не бачимо, то все хорошо, то не про мене". А тут воно написано, і вже ж все, вже очі зачепилися, вже нема куди собі далі брехати і казати: "Ні-ні-ні, в мене все добре". То вже й рука обводить, і воно тоді стає справжнім. Я помітила, що ти навіть можеш не знати, що ти в якийсь певний момент відчуваєш, але твоя психіка реагує на це відчуття, написане словами чорним по білому там, чи синім. Очі зачіпаються, і все. І вже неможливо сказати собі: "Та ні, то не про мене". Так, і це щоденники, власне, цінні цим. І мені дуже подобається, власне, оця твоя теза про те, що ми бачимо наші емоції двічі. Може, трохи більше розкажи про оцю, як ти це пояснюєш? Це принцип, в принципі, він і в терапії використовується, коли я переживаю щось і кажу про це, і воно залітає назад у вухо, то я два рази це вже усвідомила, тому що один раз воно сказано, а другий раз воно почуто. І коли я вже раз сказала, це є, наприклад, такий ефект, коли людина каже, коли, наприклад, вона в сумі, з сумом це дуже добре видно, зі мною це так працює точно. Я можу так на собі сказати, щоб точно було звучало, що, ну, вбережно до клієнтських історій. Коли я, наприклад, в сумі, я щось втратила, і мені шалено сумно про це щось, це може бути людина або якась частина мого життя, то я така зібрана. Хожу, типа, і все норм. А коли мене хтось підійде і спитає: "Аня, а як ти?" Я мушу відповісти правду, якщо я люблю цю людину, і я починаю говорити слово "мені сумно", і в слово "сумно" мене починають котитися сльози. Бо поки мене не спитали, то емоція навіть, вона типу як, типа є, але типу й нема, недоусвідомлена. А коли рот говорить це слово "сумно", цей сум, він накочується. І люди часто не хочуть про це говорити, бо вони знають цей ефект. Як тільки вони починають говорити, воно починає на них нападати наче. Але це добре, бо в цей момент воно нападає, але відпускає. Воно виплакується, висміюється, виговорюється. І в щоденнику точно так само, коли він мене питає, як я, ну, бо там насправді на кожній сторінці ще й пише, як ти, то коли я туди це виписую, я там можу це сказати. Я починаю писати це речення: "Мені сьогодні сумно". І на мене так само піднімаються ці емоції, вони на мене, зі мною починають бути, і я починаю їх усвідомлювати. А друге, я бачу їх, як вони написані. Тобто це той самий ефект, тільки він, ну, як з собою, в такому монолозі, в діалозі з папером. І воно, правда, безпечно в якійсь мірі, воно гнучко, бо я можу це зробити в будь-який момент, коли я готова. Ну, дати собі можливість там на півгодини якихось переживань. І воно скінченне. Це теж дуже важливо, що я не буду переживати це вічно. Бо я відкрила щоденник, написала туди щось, емоція до мене прийшла, і я закрила цей щоденник і засунула в шафу. І метафорично психіка на себе теж так само працює. Вона переживає щось, якусь частинку, їй стає достатньо, вона це закриває і відкладає.
І тоді ми маємо можливість безпечно і екологічно до себе проживати великі порції емоцій, особливо зараз маленькими кусочками, які можливо перетравити і з'їсти, дожувати і не отруїтися ними. Це дуже класна історія. І разом з тим є дуже важливий блок в писемних практиках, для мене принаймні, це систематичність. Бо якось ми в діалозі з однією людиною, яка також веде щоденник Mirror Books, вона сказала: «О Боже, це ж реально треба самі робити цю роботу». Це, ну, тому що інколи люди думають, що вони прочитають книгу про психологію, та, і їм стане легше. Але воно так не працює, це складна робота. І ця систематичність, як ти думаєш, як її випрацьовувати? Бо це одна із важливих речей, коли люди трохи кидають писання щоденника, бо вона потребує систематичності. Вона дає результат, коли вона в певній годині, там, але щодня. Може година бути різна, та, але вона щодня є, або через день. І тоді вона в проміжку 3-4 місяців, ти відчуваєш результат, тобі краще. І як випрацювати, як наростити в собі оце вміння систематичності до писання твоїх емоцій і переживань? Корисно допомагає те, що ти кажеш про час, що я писатиму його, наприклад, як ритуал кожен ранок або кожен вечір. Може бути там раз там, через день, наприклад, але в якійсь годині, в якійсь обстановці, там, чи, ну, власне, в якійсь такій от ритуальній історії. Як там книжки про звички кажуть, 21 день, треба це повторити. Тобто хоча б 3 тижні треба повторювати це. В цих 3 тижнях будуть відкати, коли, типу, та ні, не хочу, в мене нема сил, я така втомлена, я така зайнята. Я, до речі, читала, що мозок так може спеціально тобі робити, тому що в тебе є в психіці твої механізми, як ти взаємодієш в тій чи іншій ситуації. І коли ти починаєш робити по-іншому, що і вчить щоденник, насправді, в певний момент ти починаєш в певних процесах діяти по-іншому, то мозок такий: ні, це щось нове, я так не хочу. Так. Так, так, там про це є структура мозку і будова нейронних нервових клітин. От дві нервові клітини, вони такі як зірочки, і в чому суть? Вони мають між собою так ручками з'єднуються, і навколо є мієлінова оболонка. Вона робить цей зв'язок, ну, щоб він не розвалився. І в неї є кілька принципів її роботи. Чим триваліший час ця мієлінова оболонка є, тим міцніша вона стає. Тобто, чим давніше я вирішила щось, чи чим давніше я роблю щось, тим надійніше і міцніше тримаються ці зв'язки. Це видно в людей, які мають деменцію, вікове руйнування мозку, коли вони ідеально пам'ятають, як вони вчились в школі, але не пам'ятають, як вони позавчора їли гречку. Тому що чим старіша мієлінова оболонка, тим міцніша вона. Друге, що якщо ми цей зв'язок використовуємо, він посилюється. І мозку, щоб порвати цей зв'язок, треба витратити більше сил, ніж побудувати новий. Того він ніколи не руйнує старі мієлінові оболонки, бо це не вигідно. А мозок лінтюх, він якби не робить то, що не вигідно. Відповідно, змусити мозок перестати робити щось, ну, це, як кажуть, ото дурного робота. Це, в принципі, дивна фантазія, яку неможливо зробити. Що ми можемо зробити? Ми біля старого зв'язку можемо будувати новий зв'язок і по ньому спеціально ходити. Але мозок хотітиме ходити по старому. Але якщо ми будемо його силою волі спрямовувати на новий, на новий, на новий, на новий, то рано чи пізно новий укріпиться так, що старий зруйнується. Старі руйнуються тоді, коли по них не ходять самі. Їх мозок не руйнує. Просто якщо по них їх не використовувати, вони, типу, деградують. І вся магія. Ну, от для мене це дуже важливо створити навколо писемних практик, писання просто щоденного, приємну атмосферу. Це дуже сприяє. От для мене це дуже важливо. І я вже, коли думаю, іти чи ні, я емоційно, якби, в цьому стані, от іду, бо буде добре, буде гарно, я буду пити каву, буду дивитися на людей поруч. Ну, тобто, буде якийсь ефект такий. Називається позитивне підкріплення. Я роблю щось хороше собі за те, що я роблю нову звичку. Навіть якщо ця нова звичка ніби і так корисна, та? То все одно її треба підкріплювати, бо психіка така: а чому ми будемо робити це нове? На що воно нам надо? І тоді ми якось задобрюємо, по суті, оці нейронні зв'язки нові,
для того, щоб вони хотіли ходити по нових структурах і робити щось нове. Ну, ми вже тут тріщимо 30 хвилин, а обіцяли собі 20 хвилин. То треба завершувати цей і запрошувати в новий. Ну, давай, запрошуй. Ні-ні, ти хотіла щось підсумувати. Та я хочу сказати, що я сподіваюся, цей блок, власне, про те, що таке писемні практики, як вони зародилися, як вони колись в нас працювали, як вони зараз працюють, і що вони нам, зрештою, дають, та буде корисним, і ви будете писати. От що я хочу сказати. Угу. І тут теж ж історія, що пишіть не обов'язково в наших щоденниках, де завгодно пишіть. Ці конкретні два подкасти, вони для того, щоб вас трошки закохати і спокусити на писемні практики. Немає значення. Можливо, вам наші сподобаються, то супер. Як ні, то на Якабу можна погуглити, там є ще купа, крім наших. Раптом вам інші сподобаються. Ми підходимо тут до того, що писемні практики загалом дуже цілющі. І ми би хотіли, щоб я би, зокрема, точно хотіла, щоб люди частіше писали щоденники. Особливо зараз під час війни, коли переживань дуже багато. І це допомагає осмислити ту реальність, яка є. І це дуже важлива історія для того, щоб зберегти психічне здоров'я. Дякую тобі, Аня, що ти створила такий щоденник, про який ми поговоримо в наступному епізоді. Його структури, як він взагалі збудований, бо не все так просто там. Дякую вам за цей час і запрошуємо вас в другий епізод.